Доброго вечора, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Понад сотню проєктів для фінансування за рахунок громадського бюджету запропонували миколаївці. На ідеї городян виділили 10 мільйонів гривень. Більшість – це, звичайно, об'єкти благоустрою, це дитячі майданчики, спортивні майданчики. Є також проекти з енергозбереження, з удосконалення велодоріжної інфраструктури, з освітлення. Презентація книги Богдановича «Історичний портрет» відбулася у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Чому присвячено видання – далі у випуску. Ми знайшли нові свідчення. И вот решили этим поделиться. Это как бы наш вклад в исследование такого интересного, самого знаменитого рода в нашем городе. В Миколаєві влаштували семінар для керівників аматорських хореографічних колективів районів, міст та об'єднаних територіальних громад. На Вознесенщині відбулось тренування мотогонщиків. Спортсмени випробували свої сили на оновленій трасі. Ми приїхали з дітьми, щоб діти у мене вчились їздити на мотоциклах. Участвували в соревнованнях везде. Автомобілісти рухатимуться повільніше. З наступного року набирає чинності зміна швидкісного режиму у містах і селах України. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. З 1 січня 2018 року швидкісний режим на території України з 60 км на годину зменшиться до 50. Окрім цього, за ініціативи МВС України планується впровадження фото- та відеофіксації порушень дорожнього руху. Збільшення строків накладання адмінстягнень з 3 місяців до 1 року з моменту виявлення правопорушення за керування транспортного засобу у нетверезому стані. Також у МВС України планують внести зміни до порядку видачі посвідчення водія, в яких передбачено. Вперше документ видається на 2 роки. Після закінчення цього терміну у разі відсутності правопорушень здійснюватиметься заміна посвідчення на постійне на 30 років без складання іспитів. Новий рівень співпраці громадян та міської ради. У Миколаєві завершився етап подання проєктів для фінансування за рахунок громадського бюджету. Про активність містян та подальшу реалізацію пропозицій дізнавалась Вікторія Чернявська. Загалом миколаївці запропонували 117 проєктів. До їх написання долучилось 100 авторів із різних районів міста. Більшість – це, звичайно, об'єкти благоустрою, це дитячі майданчики, спортивні майданчики. Є також проекти з енергозбереження, з удосконалення велодоріжної інфраструктури, з освітлення, а також з удосконалення освітніх закладів. В тому числі є такі спортивні майданчики в школах, також пропонуються. Громадський бюджет складають 10 мільйонів гривень. Саме ці кошти витратять на реалізацію ідей миколаївців. За словами аналітиків, населення недостатньо інформоване та не знає, що можна пропонувати власні стратегії розвитку. На питання, чи знаєте ви, що таке бюджет участі або громадський бюджет, да, були отримані такі відповіді. Так, 25,1%, ні, 59,6%, щось чув, 14%. Тобто дуже очікувано, що майже 60% населення не знають про громадський бюджет. Наразі створено онлайн-реєстр проєктів громадського бюджету. Пропозиції, які варто реалізувати, обиратимуть самі миколаївці через інтернет. Голосування розпочнеться 5 грудня та триватиме до 18 січня 2018 року. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 75-річний чоловік здійснив постріл в голову із бойового пістолету Макарова. Ця подія сталася в одному з миколаївських парків. Детальніше про інцидент – далі. До Центрального відділу Головного управління Національної поліції Миколаївській області надійшло повідомлення від місцевої жительки. Вона почула постріл, коли йшла повз парк, що на розі вулиць 68 Десантників та 3-ї Слобідської. Обернувшись, побачила, що з лави падає чоловік. Зі слів заявниці, перед цим вона бачила його там, але не помітила нічого дивного. На місце події виїхали керівництво ГУНП Миколаївській області та центрального відділу поліції.
встановлено, що 75-річний чоловік здійснив постріл в голову із бойового пістолету Макарова. Попередньо відомо, що пенсіонер страждав на важку хворобу і перед самогубством залишив рідним записку, що не хоче бути для своїх близьких тягарем. Пістолет, одну гільзу та три патрони, що були заряджені в магазині, вилучили та направили до Миколаївського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру МВС України. Цей факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство. Тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Встановлюються обставини та причини трагедії. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ну а ми продовжуємо наш випуск подіями на сході України. Там ситуація залишається напруженою. Бойовики продовжують вести вогонь по українських позиціях із забороненого озброєння. Загалом за минулу добу ворог 12 разів порушив режим припинення вогню. Українські військовослужбовці майже щоразу давали адекватну відповідь. Про це звітує прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог вів вогонь по наших позиціях здебільшого з піхотного озброєння. Зокрема, з гранатометів і стрілецької зброї противник обстріляв захисників Золотого, Світлодарська, Жовтого, Травневого і двічі Кримського. В обідню пору найманці випустили декілька мін 82-го калібру у районі Трогізбинки. На Донецькому напрямку з мінометів незаконні збройні формування вели вогонь по наших опорних пунктах біля Верхньоторецького і Водяного. З піхотного озброєння бойовики обстріляли позиції у передмістях Авдіївки і Мар'їнки, а на Приазов'ї противник вів вогонь із зенітної установки та стрілецької зброї біля Гнутового. У районі Авдіївки декілька разів впродовж доби зафіксовано проліт ворожих безпілотників, заборонених мінськими домовленостями. А до Одеси повернулись військовослужбовці Повітряних сил Збройних сил України. Вони тривалий час виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Зустрічали воїнів і наші колеги з ТРК «Бриз». Своїх бойових побратимів, які більше 4 місяців виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, колектив управління повітряного командування «Південь» зустрів урочистим шикуванням з оркестром та хлібом сіллю. З нетерпінням чекали зустрічі і родини військовослужбовців. Нічого, час пройшов, зустріли, раді дуже. І надіюсь, що скоро воно все закінчиться. Да, що скоро закінчиться і будемо разом. Завжди. І малюнки підтримували, і передачки, які пересилали, в принципі, всі це маленький кусочок любви нашої сім'ї, в принципі, висіла і гріла душу. Підбиваючи підсумки чергового відрядження, командир повітряного командування «Південь» генерал-лейтенант Павло Зуєв, який теж цього дня повернувся зі сходу України, високо оцінив результати діяльності своїх підлеглих. Ці завдання виконані з високою якістю, вони були зосереджені на недопущення ведення повітряної розвідки противником наших позицій шляхом польоту безпілотних літальних апаратів, забезпечували медичну евакуацію поранених і хворих, доставку особового складу в район виконання бойових завдань. Хотів би відмітити високий професіоналізм офіцерів повітряного командування і, головне, безмежну віру в перемогу і майбутній мир на сході нашої держави. Щирі вітання та обійми. Командувані запевнили, що усім військовослужбовцям, які повернулися з району проведення антитерористичної операції, буде надано час для відпочинку, отримання за потреби медичної чи психологічної реабілітації, після чого вони повернуться до виконання своїх посадових обов'язків. І далі до подій. Незвичний майстер-клас відбувся в одному з миколаївських вишів. Студенти вчили дегустувати ковбасні вироби. Подробиці далі у відеоматеріалі Наталі Забазнової. Майстер-клас у такому форматі у виші відбувається вперше. Мета – заохотити студентів, які наразі здобувають середньоспеціальну освіту, потім отримати і вищу. Ми сьогодні хочемо показати учням професійно-технічних училищ, що для них цілком реально продовжити навчання у вищій школі. І сьогодні ми їх запросили на майстер-клас дегустації ковбаси, оскільки у нас є така цікава спеціальність, яка називається готельно-ресторанна справа. Окрім дегустації ковбасних виробів, відвідувачів майстер-класу навчили сервірувати та правильно їх подавати. Представлено до 5 зразків. Для студентів це буде і цікаво, і повчально, тому що проводити дегустацію любих виробів – це є науковий підхід, і методично правильно його треба проводити.
Навчитися дегустувати ковбасні вироби прийшла і студентка професійного промислового ліцею Катерина Шульгіна. Зараз дівчина здобуває спеціальність кухаря-кондитера. У майбутньому планує отримати і вищу освіту. Я хочу бути спеціалістом свого діла, знати все як краще. Я хочу готувати вкусно, щоб всім нравилось, щоб всі восхищались. Організатори планують влаштувати цілу низку таких зустрічей. У майбутньому студентів навчатимуть дегустувати коктейлі та інші вироби. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Частина Криму відтепер є в Миколаєві. Втілена вона в стінному розписі за задумом кримчанки Фарузи Ібрагімової. На презентації муралу побували і Олена Міщенко. Фаруза Ібрагімова переїхала до Миколаєва після окупації Криму. Речей з собою везла небагато. Тоді ніхто не думав про це. Брали найнеобхідніше і найдорожче. Я живу Кримом. Крим – це я. Крим – він мій. І ось такі от елементарні речі, як ковер мами, там, турочка, тарілочка, картини мої, тарілки Рустема Скибіна – це все кочується зі мною. І приїхав сюди в Миколаїв, звісно, мені цього було маловато. За словами Фарузи, не вистачало атмосфери того оточення, в якому жила все своє життя. Тому і вирішила створити свій Крим в Миколаєві, у власному кафе. Допомогли в цьому друзі-художники. Не можна сказати, що це от наше авторство, тому що тут все по мотивам от кримського художника Якубова, по мотивам його пейзажей, зроблено з багатьох робіт. Ну, скажем так, скомпілірована по мотивам його роботи. Ми попытались от сделать так немножко, як веранда з окнами і з уголком Криму. Ну, от, в общем-то, і все. Не знаю, наскільки удалось. Художники попрацювали над інтер'єром, використали всі автентичні предмети, привезені Фарузою. Килими її матері, тарілки, створили ілюзію вітражних вікон. Эта комната вообще имеет вид, ну, не веранды, а комната с балконом. И вот если смотреть на балкон, то мы видим здесь такой пейзаж. И гора Меганом – это родина моя, это родина моего папы. Там такая деревня находится, Токлух. И вот Токлух датируется 5 веком до нашей эры. Кримські татари відомі своєю гостинністю, тож і цього дня не обійшлось без частування. Запрошених на презентацію розпису друзів пригощали кубета – національним пирогом з картоплею та куркою. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація книги «Богдановичі. Історичний портрет». Наукова праця присвячена маловідомим фактам з біографії роду видатних діячів нашого міста. Автори твору – співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею Олена Пономарьова та Ігор Гаврилов. Вони часто організовують екскурсії. Письменники зізнаються, саме під час одного з таких заходів народилася ідея створити наукову роботу про видатну сім'ю Богдановичів. Книгу писали 2 місяці, а от на збір інформації та опрацювання необхідних архівних матеріалів витратили близько 30 років. Ми знайшли нові свідчення. И вот решили этим поделиться. Это как бы наш вклад в исследование такого интересного, самого знаменитого рода в нашем городе. Вот, может, благодаря такому интересу к аркасам она и вышла. Иначе, ну, иногда есть такие фамилии непробиваемые. Мне-то они интересны, а широкому кругу нет. А вот тут так все совпало. Нашлись новые сведения и интерес к роду аркасов велик. У книзі аналізується генеалогічне дерево Богдановичів. Науковці згадали історичних діячів Миколаєва, директора Богоявленських казенних фабрик Василя Богдановича, оберштер-рикс-комісара Чорноморського флоту Петра Богдановича, а також Софію, дружину військового губернатора Миколи Аркаса. Деяких відвідувачів зацікавили ці видатні особистості. Дуже люблю цей рід. Я писала статтю про Захарія Аркаса, це про брата. Ми їздили зі студентами в Баштанщину, там, де жили рід Аркасів. І вважаю, що якщо людина знає всіх тих видатних людей, які жили в її краю, вона ніколи цей край не покине і буде завжди його захищати. На прем'єру книги запросили студентів Миколаївського будівельного коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури. Молоді люди зізналися, майже нічого не знають про історію міста та його відомих особистостей. Подобалось нам, що розказали про нього.
Ну, саму фамилию я не слышал такой Богданович. Ну, вот это узнали. История, она нужна всем, потому что это, ну, то, на чем мы выросли, где мы, ну, где мы живем. Автори запевняють, поєднання архівних матеріалів та мемуарів зацікавить широке коло читачів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Не тільки навчають, а й навчаються. В Миколаївському палаці культури «Молодіжний» організували семінар для керівників аматорських хореографічних колективів районів, міст та об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Тема зустрічі – український народний танець регіону Полісся. Там побувала і наша Світлана Кльосова. Протягом історії українського народу розвивався та збагачувався і український танець. Для регіону Полісся найбільш характерними були брутняк, поліський гопак, ринзя, льон. На творчість Полісся найбільше вплинуло сусідство з Білорусією та Польщею, розповідає ведучий семінару народний артист України Рафаїв Малиновський. Чоловіку 68, понад 50 років займається народними танцями. Хореограф приїхав з Житомиру. Розповідає, для танцювальної культури Полісся характерне традиційне вбрання. Спідничковий варіант, не плахтовий, а спідничковий, поширше. Тому що в основному це, ну, для тих, хто розуміє, це полична основа, полька. Свого крою корсетка, свого крою фартушок, головні убори не центральний, не вінковий. Якщо віночок, то він як обруч. Відвідати семінар приїхав близько 60 учасників. Серед них пані Ольга. Понад 20 років викладає народні танці для дітлахів. Хореограф наголошує, український народний танець не втрачає своєї актуальності, виховує патріотизм. Український танець вообще сейчас очень актуальна патріотична тема. Вот уже з маленьких дітей, що раніше не прослеживалось, важно знати культуру України, полесский танець, танець нашого регіону, промышленного, но все равно України, танець центральної України. Сейчас настолько патріотизм глубоко заложился после наших вот таких событий политических, что даже маленьким детям это важно давать. Організатори семінару – співробітники Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Розповідають, вважають за мету популяризувати танцювальний жанр. За допомогою семінару допомагають керівникам аматорських колективів вдосконалити свої знання. В будь-якому напрямку, який би хотілося б показати, щоб український танець був збережений. Чи це сюжет, чи це повністю гопак, чи це йде Полісся, чи це йде будь-який регіон, який сьогодні буде. Я думаю, що саме ця тематика, вона не буде ніколи втрачена. Протягом семінару Рафаїв Малиновський розповідав про характерні особливості хореографії Полісся, влаштував теоретично-практичне заняття, основні положення рук сольних, парних та масових танців, продемонстрував танцювальні рухи, притаманні поліській польці. Наступного разу організатори планують запросити спеціаліста з лінді-хопу – запального танцю 20-30-х років 20-го століття. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Юні бадмінтоністи з'ясовували, хто краще на відкритому чемпіонаті Миколаєва. А заразом побачили своїх потенційних суперників напередодні всеукраїнських змагань. Змагались хлопці та дівчата 2004 року і навіть менше. Суперниками миколаївців стали вінничани та представники Молдови. І ми сподіваємося, звісно, на свої чемпіонські п'єдестали в цих соревнованнях. Треба сказати, що в нашій школі МОКДЮ США функціонують 4 відділення по 4 видам спорту. І бадмінтон – це ведуче, безусловно, відділення. От в цьому році, якщо ми прежде утримували в Україні стабільно 3-е місце, після таких мощних бадмінтонних центрів, як Дніпропетровськ, Харків, то зараз вперше Миколаїв вийшов, мабуть, на перші позиції. Подібні змагання, за словами тренерів, готують бадмінтоністів до більш серйозних турнірів. Если мы говорим конкретно о чемпионате Европы, который состоится в Казани в 2018 году, то у нас есть очень хороший шанс приехать с медалью, потому что ребята на протяжении года показывают стабильные результаты, выигрывают разного рода турниры европейские. Но единственное, что мы не видели еще датчан, англичан, законодателей моды.
Участь у цьому турнірі для багатьох юних спортсменів, таких як Іван Церегородцев, шанс потрапити до складу юніорської збірної України. Мені треба проявити себе в техніці і фізичної підготовки, тому що без цього не гра бадмінтон. Я підготовлювався, працював на тренуваннях добре, усердно, тому я вистрілю на цих змаганнях. Іван став срібним призером у міксті, а от гостя з Молдови Паула вибрала золото. Я робила на тренуванні, дала все, що у мене найкращого. Я хочу на ці змагання, звісно, взяти перше місце, але для цього я повинна старатися дуже сильно, тому що тут дуже хороші суперники і потрібно добре грати. Тепер бадмінтоністи готуватимуться до чемпіонату Європи. Він відбудеться у січні наступного року. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. На Вознесенщині відбулось тренування мотогонщиків. Спортсмени випробували свої сили на оновленій трасі. Детальніше розповість Володимир Степанов. Місцем тренування мотокросменів стало село Прибужани. Трасу відкрили ще 30 років тому. Подивитися, як її оновили, прийшли і місцеві жителі. Вот пришел посмотреть трассу. Масштаби, конечно, впечатляющие. Ну, бомба. Спортсмени власноруч розширили стару трасу. Але наразі вона ще не готова до змагань. Траса ще сирая. Вона тільки от раз, ще мотоциклами не роз'їжджена. Траса устоїться десь через півгода тільки. Мотокрос – популярний вид спорту в Україні, запевняють досвідчені вболівальники. Саме тому на змагання до Миколаївщини з'їжджаються спортсмени з різних куточків країни. Взагалі в Вознесенськ приїжджають багато людей, як з Ніколаєва, Южноукраїнська, з Нової Одеси, з Бобринця, з Кіровоградської області. Деякі спортсмени змалечку виховують любов до мотокросу в своїх дітях. Не зупиняють і витрати. Ми приїхали з дітьми, щоб діти у мене вчились їздити на мотоциклах. Участвовали в соревнованиях везде. Дорого, що делаєш? Дітям треба займатися. Вікторія – дружина одного із учасників. За її словами, підтримує усі вподобання чоловіка. Приїхала підтримати, тут такі масштаби, готують трасу. Мені цікаво те, чим займається мій чоловік. Він мотокросмен і мені цікаве його життя. Він любить це, займається цим з дитинства. Після закінчення роботи спортсмени випробували дорогу. Тепер траса готова до зимового відстоювання, а вже весною тут можна буде не тільки тренуватися, а й організовувати повноцінні змагання. Володимир Степанов, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!